Нагадаю, що один з основних критеріїв отримання третього траншу як Міжнародного валютного фонду, так і загальної підтримки від наших зовнішніх кредиторів в розмірі 4 мільярда американських доларів полягає в тому, наскільки буде збалансована і економічно ефективна як податкова реформа, так і закон про державний бюджет. Я хотів би коротко ще раз описати базові критерії того проєкту закону про державний бюджет, який опрацьовується урядом і який повинен бути прийнятий українським парламентом. Перший критерій – це бюджетний дефіцит 3,7% ВВП. Ми пропонуємо провести радикальну податкову реформу, яка допоможе малому і середньому бізнесу розвиватися, створювати робочі місця, підвищити свою економічну активність, а відповідно і збільшити надходження як в свій бізнес, так і до державного бюджету. Але для цього необхідне суттєве скорочення видатків державного бюджету. Уряд пішов на дуже адекватне зменшення видатків державного бюджету. Хочу підкреслити, що при прийнятті рішення про зменшення уряд не піде на зменшення соціальних витрат. Саме тому в проєкті закону України про державний бюджет ми передбачаємо підвищення грошових доходів населення на 12%. Тобто соціальні стандарти в 2016 році за урядовим проєктом підвищуються на 12%. Щодо основної статті витрат, яка лежить в площині національної безпеки і оборони. Російська агресія проти України і російська війна проти України не завершена. Саме тому уряд пропонує підвищити розмір фінансування національної безпеки і оборони на 10 мільярдів, і загальний обсяг фінансування з загального і спеціального фонду буде складати 100 мільярдів гривень. Окремо також в проєкті закону України про державний бюджет ми передбачаємо суттєвий ріст фінансування капітальних витрат і регіонального розвитку, в тому числі і тих територіальних громад, які об'єдналися. Загальний обсяг фінансування з Фонду регіонального розвитку буде складати 5,7 мільярда гривень. Це гроші, які підуть на місця. Це гроші, які йдуть на лікарні, на школи, на інфраструктуру, на будівництво доріг. Це те, що сьогодні потребують новообрані громади. Щодо податкової реформи, то вкотре наголошую, Міністерство фінансів напрацювало разом з нашими західними консультантами базову, потужну і ефективну податкову реформу. Ми готові до повного діалогу з нашими партнерами по коаліції. Що стосується кращих ініціатив від народних депутатів України, які лежать в площині як адміністрування податків, як прозорої і ефективної системи відшкодування податку на додану вартість, для того, щоб не було жодного ручного впливу на відшкодування ПДВ. Ми підтримуємо всі ці ініціативи, і вони будуть включені до проєкту податкового кодексу, який повинен бути підтриманий членами українського парламенту. Тому ми далі продовжуємо роботу з нашими партнерами по коаліції. Ми вітаємо бажання партнерів по коаліції внести свої пропозиції. І я сподіваюся, що протягом цього тижня ми завершимо, накінець-то, всі технічні консультації з народними депутатами України, що буде набагато вищий інтерес до реальної співпраці з урядом, що ні в кого немає політичного інтересу в протистоянні податковій реформі, яку пропонує уряд, яка необхідна країні, і бюджету, який відповідає як основам фінансової стабільності, так і соціальним критеріям, які повинні бути урядом забезпечені. І ми проголосуємо відповідні законопроекти в стінах українського парламенту злагоджено, активно і на благо українського народу.